В ефірі рейтинг бізнес-новин у мережі інтернет за версією першого ділового. За 9 місяців цього року імпорт природного газу зріс на 49,5% в порівнянні з аналогічним періодом 2016-го і досяг 11,8 мільярда кубів. Відповідні дані оприлюднив «Укртрансгаз». У цьому році з боку Словаччини було імпортовано майже 8,5 мільярдів кубометрів. Угорщини – понад 2 мільярди 300 мільйонів кубічних метрів. Польщі – більше мільярда кубометрів. У жовтні 2017-го імпорт перевищив мільярд кубометрів газу, що на 30,5% менше, ніж в жовтні 2016-го. В «Укртрансгазі» нагадали, що Україна відмовилася від постачань російського газу і не закуповує вже його понад 700 днів. Про це пише портал «Кореспондент.нет». У Київській міській державній адміністрації пропонують списати як безнадійну заборгованість забудовників за сплату пайової участі на 2016 рік. Таку ініціативу озвучив перший заступник глави КМДА Геннадій Пліс. У свою чергу експерти відзначають, що перед списанням боргу спочатку варто було б провести перевірку і з'ясувати, яка його частина неліквідна. На сьогодні частина юрособ забудовників вже може не існувати, або ж випадок може бути безнадійним, зазначив представник реанімаційного пакету реформ Віталій Гриб. У той же час існують інші можливості залучення боржників до відповідальності, які саме аналізує портал «Нове время». Курс продажу безготівкового долара в Україні в жовтні виріс на 0,9% до 26 гривень 89 копійок. До такої ж позначки зріс і готівковий, але це зростання обчислюється в 1,1%. Аналітики інформаційно-дослідницького центру ГК «Форекс Клуб» пояснили порталу «Сьогодні», що гривня стабілізувалася завдяки вирівнюванню балансу попиту і пропозиції валюти. Однак спекулятивний тиск зберігався, підкреслюють експерти. За прогнозами фахівців, курс гривні в листопаді може перебувати в діапазоні від 26,5 до 28 гривень за долар. Середній курс продажу готівкового євро в Україні в листопаді може коливатися в діапазоні від 30 до 32 гривень. Підвищення облікової ставки МБУ зменшить спекулятивний вплив на гривню і стримає зростання цін на споживчому ринку. Але з іншого боку, посилювати тиск буде ліквідність, яка формується через рекордні залишки коштів на єдиному казначейському рахунку, відзначає старший аналітик Андрій Шевчич. Більше подробиць щодо ситуації на валютному ринку шукайте на порталі сьогодні.ua.